засідання Ради об'єднання Майдан, я хотів би повідомити про всі ті рішення, які були там прийняті. Отже, першим питанням це стояло питання щодо терору, який розпочала влада проти найбільш активних і дієвих активістів Євромайдану. В першу чергу, Тані Чорновіл, Дмитра Полиця в Харкові і багатьох інших людей в різних регіонах України. І тому першим рішенням там було прийнято, що ми в цю неділю збираємо віче о 12-й годині мітинг на Майдані Незалежності під загальною назвою, під гаслом «Солідарність проти терору». Ми збираємо всіх для того, щоб показати, що ми не дозволимо Януковичу здійснювати терор проти наших громадян, проти наших активістів. І після мітингу ми організовуємо автомайдан на Межигір'ї. Після мітингу ми закликаємо, щоб всі, хто мають транспортні засоби, збирались на Європейській площі. Ми, починаючи з 12-ї години, збираємо наших активістів, наших дебрильників, всіх тих, які приїдуть з регіонів. І після завершення мітингу за окремою командою наш автомайдан, наша автоколона вирушає в Межигір'я для того, щоб сказати Януковичу, який живе нібито в паралельному вимірі і не бачить, не помічає нас, що ми є. І це наші ключові завдання на неділю, на 29 число. І тому ми закликаємо всіх, особливо тих, хто їде на автомобілях з різних регіонів України. Ми збираємося на Європейській площі, о 12-й годині починаємо збір, а після закінчення віча ми автопробігом вирушаємо всі разом організовано на Межигір'я. Також нами були прийняті ряд організаційних рішень. Зокрема, був підготовлений сьогодні вже проект статуту і створена робоча група, яка має обговорити до завтра і винести на кінцеве затвердження кінцевий вже варіант статуту. Виникало дуже багато питань з приводу керівних органів, і сьогодні було прийнято рішення про те, що в нас в статуті не передбачено інститут співголів. Не буде співголів, є три ланки прийняття рішень. Це є загальні збори, це є рада, яка обрана була на Майдані, і це президія. Тобто співголів від сьогодні, від прийняття статуту, вже такого формату немає. Є формат президії, вона буде складати 7 чоловік, 3 від політичних партій, 1 від студентства, 1 від моральних авторитетів. Ми звернулися до групи 1 грудня, щоб вони дали свого представника, і 2 від громадських організацій. Отже, 7 чоловік відуть президію. Завтра вже остаточний персональний склад буде повідомлений після того, як кожен середовищ зможуть визначити. Студенти назвуть свого, громадські організації назвуть свого. Також було прийнято рішення створити комісії по напрямкам, щоб військові могли координуватися між собою, ті, що займаються мистецькими акціями між собою, щоб була організаційна програмна група, які вже від сьогодні починають діяти і об'єднувати людей з Майдану по різних напрямках і напрацьовувати рішення. Це фактично ті ключові речі, які були прийняті сьогодні на нашій нараді. Завтра має бути фактично завершальна нарада по формуванню статуту організаційних форм, але найголовніша зараз наша робота – це підготовка недільного мітингу, який би продемонстрував Януковичу і тим бандитам, які віддавали наказ на побиття і Тані Чорновіл, і Дмитра Полиця, щоб ми змогли спільно зупинити терор, який розв'язав Янукович проти свого народу, проти активістів Євромайдану в Україні. Дякую, прошу питання. Можна? Яка мета? Прошу. Мета громадська організація має перерахованих кілька завдань. Вони мають, звичайно, уточнитись до завтра, тому що якраз навколо питань мета виникло найбільше дискусій під час нашої ради. І тому була створена спеціальна робоча група, яка до завтра має запропонувати вичерпний перелік тих цілей, які перед нами стоять. Звичайно, є і загальні цілі, самоорганізація, є загальні речі, які говорять про європейський напрямок, про необхідні зміни і перерахунки влади в Україні. Але до завтра цей документ в цій частині має бути повністю викладений і вже поданий як кінцевий документ. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, на першому поверсі вже видають посвідчення членів всеукраїнського об'єднання, вони такими і будуть, і чи відома вже кількість тих, хто став? Ви знаєте, я сам написав заяву, посвідчення ще не отримав, але вони видаються в першу чергу для людей на Майдані. Там, де є намети, ми намагаємося, щоб люди, які приходять і записують
свої прізвища і стають членами організації, щоб вони в першу чергу отримали це посвідчення. Так, такими посвідчення і будуть надалі. Їх вже виготовлено кілька десятків тисяч. Адже ми розуміємо, що дуже швидким часом об'єднання Майдан, до речі, так по статуту скорочена назва, об'єднання Майдан, що дуже швидким часом мільйони вступлять в нашу організацію, і тому зараз по всім регіонам, не тільки в Києві, а й по всіх регіонах України, триває власне запис членів, добровольців в об'єднання Майдан. І членські карти, які ви бачили, такими вони будуть. Дякую. А кількості поки невідомо попередньо? Я вам скажу, і невідомо, і вона щосекунду міняється, я думаю, по всій Україні. І тому нема жодної людини компетентної, яка зможе на цю хвилю сказати, скільки вже написано заяву. А які будуть будинки? Анастасія Острожко, «Соціальна країна». Чи правда, що закінчується термін оренди будинку профспілок і де буде штаб? Якщо... У нас буде брифінг Степана Кудрова на цю хвилю. Так, буде з того приводу брифінг. Не турбуйтеся, ці питання ми зможемо вирішити і зможемо їх полагодити без будь-яких проблем. Які будуть територіальні структури на місцях визначені? На місцях будуть так само осередки рад, і щоб ми розуміли. Область, район чи... А можна відповідь, добре. Тобто передбачено в статуті, як звичайно в всіх громадських структурах, це область, район. І на даний момент вже в багатьох обласних центрах, ну, зокрема, я родом з Львова, я знаю, що у Львові ще вчора вечора був вибраний і рада, була вибрана і президія, і по областях і по районах будуть формуватися власне наші структури і всі розділи. Але ми сподіваємося, що завтра ми вже будемо мати поданий робочою групою доопрацьований статут, і завтра ми вже зможемо оказати готовий завершений документ, де буде чітко виписано і структура, де буде чітко виписано і цілі, і завдання, які є вже зараз, але вони будуть уточнюватись. І де вже ми зможемо завжди представити вам членів президії і доукомплектованих членів Ради. Бо одне з рішень, яке ми прийняли, що ми доукомплектовуємо членів Ради рішенням самої Ради. І ми майже на кожному засіданні доукомплектовуємо певну кількість людей. От вчора доукомплектували керівника спілки ветеранів Афганістану Куніцина. Сьогодні ми доукомплектували представника від студентства, студентського комітету, який спершу змін на Майдані. І кожного дня ми намагаємося тих людей, які відіграють значну активну роль на Майдані, рішення самої Ради доукомплектовувати до нашої Ради. Можна вам пропонувати громадських діячів? Звичайно, їх треба пропонувати не мені, а пропонувати власне нашому громадському сектору. Вони мають визначити, хто має бути громадськості до завтра. Дуже вам дякую. Я думаю, мій колега Кубі вам відповість по питанню до спілок. Дякую за увагу.